На дворі плюсова температура, танець сніг та лід під ногами, а також крига на водоймах. Проте затяти грибалок це не зупиняє. Рятувальники застерігають, що за теплої погоди кожного дня товщина криги зменшується на 25%, а відтак перебування на ній стає небезпечним. Якщо взяти вчорашні дані, то крига в середньому по області на водоймах була від 10 до 12 сантиметрів. Але якщо взяти плюсову погоду, то рахуємо, що на 25% ми щодня втрачаємо міцності криги. І щоб виходити на кригу, ми повинні зрозуміти вперше те, що крига витримує одного перехожого не менше 5-7 сантиметрів. Для двох перехожих крига повинна бути не менше 15 сантиметрів, а для масових ігор це взагалі має бути крига не менше 25 сантиметрів. Міцність криги можна визначити візуально, кажуть рятувальники. Якщо вона темно-блакитного кольору, вона є міцною, коли світла – неміцна. Проте найнебезпечнішою є та крига, у яку потрапляє сніг. Дуже небезпечна крига є та, в яку попадає сніг, утворюється снігова каша і тоді замерзає. Зверху утворюється шкірка, а під низом така снігова каша, і вона є дуже небезпечна. У грудні минулого року на водоймах області трапило 6 нещасних випадків. Більшість потерпілих – рибалки. Рятувальники сподіваються, січень буде спокійнішим. Так, в грудні місяці в Заліщиках з 8 на 9 число перевернулися два чоловіки, 30 років і 18 років. Одного на слідуючий день знайшли МНСники монастирська, тому що побачили в рибалки фонарик світився під водою, вони його підняли. На другий день виїжджали водолази нашої рятувально-водолазної станції Чортківської, водолази підняли тіло другого рибалки. В середньому в нас по області взимку тоне від 10 до 15 чоловік. То я сказав, що така невдячна статистика за минулий рік, тільки за осінній період 12 чоловік. Особливу увагу потрібно приділяти дітям, кажуть рятувальники, і розповідати їм про небезпеку. Адже у січні вже цього року загинула дитина. Важкий випадок, це стався в Старому Вишнівці 4 січня. Дитина 7 рочків, яка пішла, і вечором її знайшли в річці біля млина, потонувши. Ми це маємо такий нещасний випадок в цьому році вже.